хто хоч раз у житті стикався із прийомами нейротоксинів, знає. Занадто часті ін'єкції ботоксу не лише можуть викликати звикання, але є невелика ймовірність смерті. Наприклад, близько 30-40 флаконів можуть вбити мишу. На молях тестів поки не проводили, але складається таке враження, що один-два флакончики на півроку не лише перетворюють пляшивого президента Бананової Республіки у вундерфюрера Мокшанської імперії, але й підослідний починає писати історію. Свою. Альтернативно. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля. І, як завжди, буде тупа, но. Хто хоч раз у житті стикався із прийомами нейротоксинів, знає. Занадто часті ін'єкції ботоксу не лише можуть викликати звикання, але є невеличка ймовірність смерті. Наприклад, близько 30-40 флаконів можуть вбити мишу. На молях тестів поки не проводили, але складається враження, що один-два флакончики на півроку не лише перетворюють пляшивого президента Бананової Республіки у вундерфюрера Мокшанської імперії, але й підослідний починає писати історію. Свою. Альтернативно. Якщо уважно прослухати 4,5 години балаканини і не заснути, можна зрозуміти, головна біда Росії – історія України. Принаймні, ця тема їхньому президенту цікавіша, ніж російська медицина, освіта чи пенсії. В ході створення Совєтського Союзу ісконно російські території, які в Україні взагалі не мають ніколи, не мали ніякого відношення. Все при Чорномор'ї. Значит, западные земли российские были переданы в Украину. А про исконно русские Кёнигсберг, Улан-Удэ и Кизил кремлевский историк скромно промовчав. И пока украинская сторона формує відповідь щодо чергового зазіхання на чужу територію, Путін хубло. Да. Ну, щоб з використанням дипломатичної лексики. Пиня настільки розкочегарився, що спинити його було уже важко. Вот у нас споры с Украиной идут и так далее. Есть украинская идентичность. Да, она сформирована. Кто был автором? Граф Потоцкий, известный исследователь, ученый и писатель, который впервые заговорил об украинцах как об отдельном этносе. А ты такой, да я сам в шоке. И, здається, маємо типовий вплив великої кількості ботоксу на діяльність головного мозку. Ну что же, очень интересный случай. Санітари. Але покращення є. Спочатку в Кремлі казали, що українців вигадав Ленін. В какой-нибудь там пам'ятник то один оставьте йому, як основоположнику українізації. Далі нібито українців вигадав австрійський генштаб. У повному складі, ну бо роботи багато було. Цей, наприклад, вписував слово «Україна» в літописи 12 століття. Цей вигадав борщ і пісню «Несе Галя воду». Отой – то справжній автор Кобзаря та Наталки Полтавки. А Ондочки – той, хто вигадав синьо-жовті стяги українців у Грюнвальдській битві. Тепер граф Потоцький. Уже 17 століття. Якщо так піде і надалі, то скоро в 16-те опустимося. Ой, це тоді, коли Боплан уже видавав карти України, а Петро І ще не встиг перейменувати Московію у Росію. Це какой-то позор. Але історія – то така наука, яку Кремль звик трактувати по-своєму, довільно. А Іван Гататеврі було, Іван Грозний. Убив свого сина, це ще неізвісно, убивав він свого сина, ні? Якщо не вдається досягнути величі уже зараз, Америка – велика держава, ну, сьогодні, мабуть, супер, єдинственна супердержава. То так хочеться вірити, що хоч колись вони були величними, що Наполеон програв не Морозу, а росіянам, хоча на жодну виграну битву ті так і не спромоглися. Що міжусобиця в Золотій Орді між Мамаєм і Тохтамишем, то насправді велична перемога росіян у Куликівській битві. А загибель 12 лицарів на Чудському озері записана золотими літерами у світову історію. Але пам'ять народну не обдуриш, і для росіянина з-поміж принцес найкраща жаба, бо найрідніша. Бо коли золотоверхий Київ вражав весь світ, а тамтешні князівни вдягали корони Франції, Норвегії та Угорщини, в ісконно-московських землях відбувалося відомо що. Герой
19-ї великої прес-конференції з часу попереднього матеріалу у нас незмінний, як і його твердження, що він неодноразово перечитував Гоголя. Не виключено, що улюбленою частиною є історія про Тараса Бульбу, який, вигукнувши «Я тебе породив, я тебе і уб'ю», застрелив свого сина Андрія. Це ще неізвісно, убивав він свого сина, ні. Звичайно, не такими радикальними методами, але все ж своїх дітей Путін покарав. Таке враження, що від них відрікся. 3 хвилини потрібно професійному спортсмену, щоб пробігти десь 1 кілометр 300 метрів. Дені Волберг потрапив до книги рекордів Гіннеса, адже 180 секунд йому було потрібно, щоб зробити 122 селфі. За 3 хвилини пісні «Rap God» Eminem читає близько 800 слів. Але цього часу виявилось замало, щоб відповісти на одне запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви признаєте, що вони ваші діти, і коли вони стануть публічними, відкритими для суспільства, як діти інших світових лідерів? Замість відповіді Путін 3 хвилини. Начал чвякать. Упомянули одну женщину, упомянули вторую. Я думаю, що цю роботу треба тільки поприветствувати. І дійсно дивно. Судячи з інтерв'ю, Катерина Тихонова і Марія Воронцова тата визнають. Дійсно, батьки вносять дуже великий вклад. А той, хоч і допомагає бізнес-інтересам доньок, їх не признає. Ймовірно, ВВП розуміє. Деньги люблять тишину. Ну а крім цього, усе ховати – давня російська традиція. Або ж і таке може бути. На початку 90-х з грошима було важко, і щоб якось тягнути сім'ю, Путін звернувся до банку. Але не звичайного, а того, де потрібно здавати свій біоматеріал. Якщо коротко, я ваш син. Ти у мене вже 7-й, Коля. І от щоб такі хитророждені, як ти, не могли імущество отця наслідувати. Доводиться дітей не признавати. Ви придурки, ні? Та найправдоподібніше, в Путіна маніакальний страх перед наслідниками трону, як у серіалі «Ігри престолів», де син завалив батька. Вона була шлюхою. Скажеш це ще раз. І що? Ти вб'єш собственного отця в уборний? Ти боїшся мертвої шлюхи? Путін боїться, що і його чада йому схожу історію готують. І в сортирі їх замочив, в кінці концов. І в принципі не безпідставно. Був на Росії цар Павло І, якого убили. Його сина Олександра і досі підозрюють у царевбивчій змові. Володя І, схоже, щоб такого не сталося, обирає престол, а не дітей. Застереження. Наступні 3 хвилини будуть переповнені побідобісієм та нацистами більш ніж повністю. Якщо у вас алергія на такі речі, то негайно вимийте очі милом, вимкніть телевізор та йдіть спати. А якщо ні, то ми запрошуємо вас в чудовий та захоплюючий світ святкування 75-ї річниці перемоги Росії у Великій Отечественній війні. І увесь той маразм, який з даного свята випливає. 9 мая делаем репортаж. Вы не скажете несколько слов поздравления жителей с 9 мая? Поздравляю, конечно, их, но не от всего сердца. И я им не завидую. Но то, что они пережили, мне кажется, это неплохо. У них прошла неплохая чистка. За традицією апофеоз апогею русского человека стосовно 9 травня вкладається в одну просту фразу. За дедов! Победа! Це світле свято. Пересічний русський чоловік одразу дико починає пишатися дідами, завдяки яким він може зараз абсолютно безперешкодно вшанувати їхню світлу пам'ять. Поздравляю вас з 74-ї годовщиною Великої Отечественної Победы. З праздником! Ура! І не лише фронтовою півлітрою, але й патріотичним танцем. А на кінець щедро обмазатися георгіївськими стрічками. Коротше кажучи, роки йдуть, а побєдобєсіє не міняється. За дідов! Побєда! А так як на носі ювілей та ще й який, то наступного року на святкуванні має відбуватися щось воістину грандіозне. Щось, до чого придумали спеціальний логотип. 75. Побєда. Офіційний логотип празднування 75-летия Победы буде виглядіти так.
Ну, позвольте. Скромно і зі смаком, тим більше дуже лаконічно і з глибоким змістом. Красный цвет логотипа символизирует развивающееся знамя победы. Белый – элегантность. Цвет фона – мир, весну, радость. Ну, позвольте. А головне – символично-то як? Цифра 75 в логотипе праздника выполнена в стиле графических стрелок, которые использовались на картах Генштаба СССР для обозначения наступательных действий советских войск. Ну, позвольте. Позволяем. Напрямок стрелок, звісно, що на Берлин. Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Как похорошела Москва при Сергее Семеновиче Собянине. Очей не відвести. Это какой-то позор? Не позор, а позорище. Бо ж стрілки на логотипі замість заходу чітко показують на схід, на Москву. Имея полное превосходство, противник за последние двое суток продвинулся вперед, охватывая фланги Западного фронта. Та й взагалі, якщо цю 75-ку мінімально доробити в фотошопі, то виходить... Битва на Бог! Тож дійсно, не дарма Путін стільки років в Дрездені братвурст їв. Настав час відробляти. Тому 75-ту річницю перемоги режим у Мордорі нарешті зможе відзначити так, як треба, з правильними прапорами і правильними парадами. Усяка модернізація, в принципі, є добрим ділом, бо дає шанс старому обладнанню заграти новими барвами, тим більше підвищити ефективність. Але це можливо лише у тому випадку, коли модернізація є виправдана, та й модернізувати є чим. Бо якщо в основі модернізації не техніка, а ідеологія, нічого доброго з цього не вийде. Перевірено російською армією. Blessed be the Lord, my strength, which teaches my hands to war, and my finish to fight. Влучні стрільці століттями цінувалися в усіх арміях світу, а в сучасних бойових діях – особливо. Московія – не виняток, бо якщо тут снайперку до рук бере сам Владім Владімич, вороги – начувайтеся. Але для деяких операцій одного снайпера недостатньо, а скинути ядерну бомбу не дозволяє елементарне почуття самозбереження. І тоді на допомогу приходять боги війни – артилеристи. І не просто артилеристи, а артилеристи великого калібру. Це робота артилерійської установки 2С7 Піонем калібру 203 мм. Щоб не вантажити технічними подробицями, ця самохідна гармата робить ба-да-бум. Десь приблизно такий. Піон був розроблений ще в далекому 1975 році і, крім конвенційних фугасних, бетонобійних та інших типів снарядів, міг з легкістю робити локальний ядерний екстермінатус на окремо взятій території. Піон-М в країні одичалих не дарма називають цар-гарматою, і в найближчій перспективі ця грізна зброя точно нею стане, бо... Росія ізбавила пушки Піон від українських комплектуючих. Ай, блядь!
Бо, вочевидь, гармонійно розвиватися російському піону, який в рамках імпортозаміщення перейменували на Малку, заважала ціла купа запчастин західного сусіда. В рамках модернізації в Малки відказались від українських двигателя і бортової коробки передач. Также встановлені нові приборні комплекси. От тепер заживемо. Заживуть з надійними російськими запчастинами. З російськими двигуном і коробкою передач Малка поїде десь приблизно так, як армата на Красній площі. А нові приборні комплекси лише додадуть ідеальної влучності, як К-52 під час атаки на журналістів. Взагалі, сама назва «Цар Гармата» оптимізму теж не дуже додає. Особливо, якщо провести паралелі з національною гордістю одічалих. І стосовно точності, головне, щоб після заміни снаряди в правильний бік летіли, а то ці русські новітні технології, вони такі. Всяке може бути. За кілька тижнів – величний ювілей. Два десятиліття Путіна при владі. Величний, тому що святкувати його будуть не лише на Заліссі, але й у тих не дуже розвинутих країнах, яким Пеня списав 140 мільярдів доларів боргів. Кубі – 32, Іраку – 21, африканським країнам – ще 20. І ніби б мало й навчити, що не треба таким бзичити. Все одно ж не віддадуть. Краще своїм людям допомогти. Мало би, але не навчило. Коли країна увійшла до списку світових економічних лідерів, населення живе багато та щасливо, має доступ до інфраструктури та медицини найвищого ґатунку, залишається лише міскувати, на що би потратити гроші. І тут еврика. В правительстві Росії розказали о 700 мільйонів доларів, які вложать в восстановлення завода і порта в Сирії. Да пусть забирають на здоров'я, я те думав. Логіка надзвичайно проста. Коли підняв пенсійний вік і продовжив реформи, Путін заморозив накопительну частину пенсії до кінця 2022 року. Залишилися ресурси, які потрібно кудись вкласти. Від модернізації Росії давно відмовилися. Залишається модернізація Сирії. Якщо 700 мільйонів баксів не повторять шлях хору Олександрова, той теж летів у Сирію, але по дорозі десь зник, то за ці гроші Ротенберг, ну, бо хто ж іще, побудує два об'єкти. Перший – хімзавод у Хомсі. Хто не знає, Хомс зараз виглядає так. І участь росіян у цьому безпосередня. Тому й вирішили виправляти помилки, бо так це суцільне жахіття. А з хімзаводом уже цілком нормально. На завод витратять 200 мільйонів, ще більше на порт у Тартусі, каже віце-прем'єр Борисов. Російська сторона намірена наладить роботу старого порта і построїть новий торговий порт. Сказав чиновник, отмітив, що, несмотря на низьку загрузку порта, в Тартусі создали почти 4 тисячі робочих міст. Тобто ще раз, у старому порту низька загрузка, тому поруч побудують новий за півмільярда доларів. Росія – щедра душа. Сирійці, звісно, дадуть гарантії. Сирія передасть Тартус в оренду Росії для транспортно-економічного пользування на 49 років. Мабуть, не чули, чим завершується оренда росіянами будь-якої території. Але то їхня справа. Питання, для чого росіянам поруч хімзавод і порт? Восток – діло тонке. Якщо зважити на успіхи російської дипломатії, громке буквально детективне діло о кокаїні, яке було обнаружено в російському посольстві в Аргентині, по-прежньому має гораздо більше вопросів, ніж відповідей. На те, як росіяни використовують порти та кораблі, поліція Западноафриканського островного государства Кабо-Верде уничтожила 9,5 тонн кокаїна. По підозрі в його контрабанді задержано 11 російських моряків. Стає приблизно зрозуміло, що вони тут будуть хімічити. Бо на тих латиноамериканських диктаторів надії мало. Постійно якісь революції, а натхнення десь черпати потрібно.
На Росії та у Японії, крім Курил, є ще одна спільна річ – культура камікадзе. Так у роки Другої світової називали японських льотчиків-смертників, які пускали свої літаки на таран в ім'я імператора. У Союзі тоді теж казали, що таран – це оружие героїв. Роки минули, Японія, яка тоді програла війну, сьогодні один зі світових лідерів у галузі технологій та економіки. А на Росії з'явився плюгавенький мужичок, який перетворює на камікадзе ось Україну. Отсюда, ребятки, наша родина диктует свою непреклонную волю остальному мировому сообществу. Ракетні війська стратегічного призначення – гордість і опора російської військової машини. Відео покажіть, пожалуйста. Ну, так, переважно ворогів імперії доводиться лякати високотехнологічними мультиками та погрозами, які не мають аналогів у світі. Ми так пухнем, що більше не буде шукати. Пробачте, не та погроза, ось та. Ми як мученики попадемо в рай, а вони просто здохнуть. До речі, про мучеників рай і здохнуть. Схоже, що до цього процесу росіян вже починають потрошки готувати. Ну, принаймні, ідею в голови вже вкладають. Ось таким от білбордом на площі Гагаріна у Москві привітали військових із Днем ракетних військ стратегічного призначення. Це неофіційний девіз РВСН, і насправді він жахливий. Крім жартів. Адже мова тут не те, що про тишу з обох боків конфлікту, а швидше про тишу на всій планеті. Так побудована система ядерного стримання у світі, що відповідь на удар, хто б його не наніс, буде неминучою. Що найімовірніше і призведе до кінця світу. А це, як не дивно, швидше добрі новини. Адже серед радіоактивного пепла особливо не покеруєш. Та й життя в постапокаліптичному світі, певно, не таке солодке. Тож, мабуть, саме тому, попри готовність Кремля принести свій народ у жертву, секретна військова доктрина РФ говорить. Обязательно бахнем. І не раз. Весь мир в труху. Но потом. Перед російськими спортсменами віднедавна постав нелегкий вибір. Або їхати на Олімпійські ігри під білим прапором і з піднятими руками, або не їхати взагалі. Боксерська збірна РФ, скажімо, нещодавно відмовилася від участі у головних змаганнях чотирирічя. Є, звісно, й альтернатива – випробувана в руки холодної війни. У 84-му Радянський Союз ігнорував ігри в Лос-Анджелесі і провів разом зі своїми сателітами альтернативну дружбу. Одна біда. Сателітів із того часу суттєво поменшала. У грудні світ найбільше чекав кількох відеоробіт. Фільму «Зоряні війни. Сходження Скайвокера», серіалу «Відьмак», «Айрішмена» від Скорсезе і чергового відосика від Гурбангули Берди Мухамедова. Гурбангули презентував свою роботу першим, і тепер зрозуміло, Люк Скайвокер і Геральт із Ривії можуть і не напружуватися, вони вже з тріском провалилися. Це гостросюжетне тренування затьмарило сцени із Рокі чи кривавого спорту. Залучені всі – і міністр оборони, і міністр внутрішніх справ, і генпрокурор. Тут вони дізналися, як мати такі довгі, сильні та міцні ноги, як у туркменбаші, та багато корисних лайфхаків, як спати без подушки, сидіти за партою, коли немає стільців, вручати подарунок президенту, припадаючи на одне коліно, ну і інші корисні речі на кожен день. Про таке дійство не гріх і фільм відзняти, хоч, кажуть, британці вже намагалися. І не випадково дійство відбулося за півроку до Олімпійських ігор. Хоча, секундочку, Берди Мухамедову вже не перший рік при владі, а медалей у Туркменії. Тому можна провести свою Олімпіаду з блекджеком і рускими. Тих усе одно нікуди не пустять через оригінальні методи підготовки спортсменів. І тоді відбудеться протистояння великих атлетів, якого ще світ не бачив. Вони демонструватимуть силу, вправлятимуться в ігрових видах спорту, змагатимуться в стрільбі, кінних перегонах і найвиснажливіше – марафон зцілування в руку.
чи Борнету бути. Кілька днів тому, 12 грудня, Російська Дума підтримала у першому читанні закон про суверенний інтернет. Тобто не просто дозволила спецслужбам блокувати сайти, канали та блогерів, які дратують режим, а взагалі дала можливість створити свою мережу з Лаптями і Путіним. Групи співробітників ФСБ, направлені вами для командировки для роботи під прикриттям правительства, на першому етапі зі своїми задачами справляються. Ну і, звісно, відкладати пологи чи Борнету не стали. І одразу ж вирішили провести тренування. Жити в Росії – це означає бути готовим до всього. Ну і дійсно, хто його знає, що там може статись. Якщо не метеорит впаде, то чергова лажа на випробуваннях може перетворити рідний дім на радіоактивний пепел. Тож, аби заспокоїти і себе, і електорат, російська влада періодично проводить різноманітні тренування і навчання. Не те, щоб дуже працювало. Ваще насрать. Ну, але піпел хаває. Та якщо справа стосується захисту режиму, то тут не до жартів. Тож, коли Дума ухвалила закон про створення російського суверенного інтернету, дехто із зірочками на погонах вирішив перевірити, а як же воно працюватиме. І буквально того ж дня, коли Путін сказав оце, ми не движемося в сторону закриття інтернету і не збираємося цього робити. У Міністерстві зв'язку РФ вирішили провести навчання із блокування інтернету. День Д запланували на 23 грудня. В ході учений, в частности, планируют проверить возможность перехвата абонентского трафика и раскрытия информации об абоненте, блокировки услуг связи для абонентов. Крім провайдерів, до навчань, звісно, залучать і усіх російських силовиків – від ФСБ до військових та Росгвардії. Але цього ніхто не помітить. Обычные пользователи не заметят учений, поскольку отработка угроз будет проводиться только на выделенных сегментах, стенах и полигонах. Судячи із цього і враховуючи вузьку спеціалізацію російських спецслужб, скидається на те, що хлопці просто вирішили зібратись, потрощити комп'ютери та помахати сокирами. Ну або... Та зрештою, на жаль, в одному тут можна бути впевненим. Коли буде треба, інтернет на Росії відключать. Адже на закручуванні гаєк агент Моль з'їв собаку. Та все ж таки забуває, що на кожну дію є своя протидія. І чим сильніший удар, тим сильніша буде відповідь. Дещо про це Путіну міг би розповісти його однодумець – Муамар Каддафі. Але вже не зможе. З об'єктивних причин. Орел – надважкий російський космічний корабель, який готовий летіти на місяць. Є тільки проблема, що він дійсно дуже-дуже важкий і не може злетіти через зайві кілограми. Точніше, 2,5 тонни. І тепер Рогозін просить додаткові так 18 мільярдів рублів, щоб відірвати груду металу від землі. Та попри постійні поразки Роскосмосу, схоже, пацани не здаються. Це міжнародна космічна станція, яка кружляє навколо Землі, і нещодавно на МКС головною проблемою стала поломка туалетів. Але летіти туди близько 5 годин. Та росіяни спішать на допомогу. Роскосмос планують відправити корабель на МКС за рекордні 2 часа. Враховуючи, що літають росіяни десь так, виглядає все це сумнівно. Тільки ми ж не знаємо, який саме корабель планує запускати Рогозін. Якщо такий... Корабель! Спічечний коробок Анаши! То судячи з того, що ці кораблі успішно і Маск запускає, можливо, і Рогозін думає, що цього достатньо, щоб до МКС долетіти. Ба більше, Роскосмос навіть знає, який корабель полетить. Роскосмос создасть універсальний ліфт на Луну. Літаючий ліфт з зупинкою на МКС. І оскільки все, що робить Роскосмос, то єдиний спосіб, яким чином може полетіти ліфт Рогозіна, виключно через велетенський викид газу. На щастя, з відремонтованими туалетами на МКС це якихось 2 години ганьби, ну а потім гайда на місяць.
На Росії з протестами борються старими методами. Кийками дубасять студентів, жінок та іншу небезпеку демократичній владі Кремля. Після цього затримання і декілька років в'язниці. Уже навіть далі пішли. З протестами борються превентивно. Раніше російська влада боялась вимовляти одне слово. Навальний. Хто-то, якісь політичні сили. Моя фамілія Навальний. Тут персонаж. Олексій Навальний. Чим більше коментуєш всяких обормутів і проходимців. Навальний, Навальний, Навальний. Тепер кремлівська параноя прогресує. Ріжуть кіно. Російські прокатчики вирізали сцени із фільму «Рокетмен». І це не лише «Рокетмена» стосується. От нещодавно вирішили жарт про Путіна «Слуги народу» прибрати. Пашрон Константин, Еге, Хубло. Знаєте, кстати, хто такі носить? А хто? Путін. Путін, Хубло. Да. Ну а після кіно взялись за музику. «Росія-1» транслювала концерт, на якому проект куртки Кобейна виконував пісню «Люди на ескалаторах». Люди на ескалаторах. Але в один момент чомусь співачка Маніжа замовкла. А все тому, що телеканал переконаний, не має права звучати слово «протести». І взагалі, скоро новини десь так будуть на «Росії-1» виглядати. Мій проект «Ос» прошлої неділі, тисячі чоловік, іначе даров ірєн. Ми ж на цьому прощаємося, всього доброго. Хоча давайте будемо відвертими. Особливої різниці у змісті, що до, що після, немає. Але, ймовірно, доведеться потім різати і те, що нарізали. Путін – лох. І взагалі з такими тенденціями скоро кіно будуть так показувати. Був Новий рік. Я хочу зустрічати Новий год. Всі пішли в баню. Після чого чоловік знайшов кохану. Пісні, про всяк випадок, будуть звучати таким чином. Тільки от є погана новина для росіян. Зі звичкою усе різати, доведеться ще й бюджет сіканути. Рідкий парафін – косметичний засіб. Майже півтори століття тому один американський аптекар вжив для цієї мазі назву «вазелін». І вона добряче прожилася. Використовують як мастило, як засіб проти сухої шкіри чи, скажімо, губ. Як харчову добавку. Але на Росії при слові «вазелін» чомусь виникають інші, набагато похабніші асоціації. Ну, воно й не дивно. В цьому районі, як і всюди в російській глубинці, свят небагато, але бувають. Перші уроки пройшли в новій школі в робочому поселку Гідроторф Балахнінського району. Строїтельство школи номер 10 длилось більше 2 років. Втім, радість російська, вона завжди особлива. Цього разу відзначився депутат Госдуми Булавінов. В преддверії приїзду губернатора хочеться подарити і главі адміністрації, який обов'язаний контролювати сроки качества. И погречку, вот эту баночку вазелина, она и пригодится. Навіщо голові адміністрації косметичний засіб, так відразу і не скажеш. Боротися із сухістю та зашкорублістю шкіри? Чи для захисту металевих конструкцій школи від корозії? Або пом'якшення шкіри при татуюваннях? Але ні. Судячи з радісної реакції на промову, вот эту баночку вазелина, вона і пригодиться. То такий російський гумор. І зважаючи на гуру в цій галузі, якщо б у бабушки, знаєте, були внешні полові органи дідушки, все крутиться в зоні геніталій. Як ведете? Ректально. Я дам вазелін. Нет времени на вазелін. На вазелін завжди є время! На живот! Ще з радянських часів один косметичний засіб отримав цікаву репутацію. У вас мазь є? Или вазелін? А то без крема больно буде. Так-так, ви не помилилися. А мене, сударь, сьогодні з утра свише ізволили отодрати. Да вы что, ваше благородие? И заметьте, без малейшей капельки вазелина. Ай-яй-яй. Тому тут очевидно порушення статті 621 адміністративного кодексу. Гей-пропаганда чистої води. Депутат може чекати листа. За подписью районного прокурора. Ви избежание, знаете ли? Чего вы избежание? Разгула! Какого разгула? Нетрадиционного! Хоча ні, депутатів, голів фракцій, спікерів чи навіть...
тут не чіпають. Це ж не плакати з веселкою, за який загриміти можна. Тут всього лише примітивний жарт над чиновником в присутності сотень дітей. Пані, подмойся! Має! Та що казати, якщо навіть адресату жарт сподобався. Ламай мені повістю. А ці діти – один з найвідоміших творів Тургенєва, який наробив чимало галасу у другій половині 19 століття. Сенсаційний герой Євгенія Базарова став прикладом наслідування для молоді у 1860-х. Століття йдуть, все міняється, і тепер здивувати когось захопливим літературним персонажем складно, а от реальним цілком можливо. Особливо на Росії, де фріками всипана зімелюшка. І роман «А ці діти» згадав абсолютно недарма, бо вони в цій історії замішані. Правда, доказова база хромає не гірше, ніж економіка одичалих. Це «Людина року» за версією «Тайм». Грета Тунберг – шведська екоактивістка, який цей виступ на саміті ООН приніс всесвітню славу. You have stolen my dreams and my childhood. А це Грета та її батьки. Принаймні, так всі думали дотепер, адже виявилось, що її справжній тато... Так-так, божевільний російський фрік Стас Барецький. Ось таку я, штуку, і ось таку його. Шведська активістка, школьниця Грета Тунберг є моєю дочерю. Докази безапеляційні. От дивіться. Грета за екологічний транспорт. Із Великобританії в США 16-літня школьниця пливе на високотехнологічній гоночній яхті. Барецький також бореться зі звичайними машинами. Тунберг їсть якийсь фастфуд. Стас також таке полюбляє. Зрештою, от зразок шведського металу. А це метал русський. Але якщо все це вас не переконало, то наступний аргумент – сталь. В этом не сомневаюсь, потому что она похожа на меня. Екоактивіст Ді Капріо – головний захисник лісів. Малиновий фрічара – також годі дерева рубати заради друку грошей. Видите, как они? А ще говорять, видите? Ще один грінпісівець – Аквамен Момоа – бореться з пластиком. Doesn't matter how you hydrate, as long as you do it without using single-use plastics. Барєцькому також сучасна тара не до вподоби. То виходить, що він і їхній предок? Мало ймовірно. А може він папа, але трохи інший папа. Мейбі-мейбі. Стас Барецький – папа Грети, папа Римський і ще Наполеон. І добре, що для всіх них є одна комфортна місцинка. Де у нас прокурор? В шостій палаті, де раніше Наполеон був. Це був Юра Гаврищак, «Вісті Кремля Слівки». І пишіть нам на пошту «Кремлін Вісті Укрнет».